Друзі, мої вітання всім. Добрий вечір. Якщо дійсно він у вас добрий, сподіваюся, що ви в безпеці, і ваші рідні так само. Зберігаємо бадьорий і войовничий дух. Ми нині записуємо цю програму за допомогою генератора. Дякуємо йому, він сьогодні спонсор нашого ефіру. І ми маємо можливість поговорити з людиною, яка є генератором ідей в плані свідомості українців. Знаєте, її фразу, як часто використовую в житті, коли починаю чути там якесь лайно, яке в мій бік летить, і мені говорять там: «Яніна, напиши відповідь на там, інтернеті, на Фейсбуці або на Ютубі». Я кажу словами Ірини Фаріон. Вона говорить, що орлиці не сповідаються перед гієнами. Ну, сьогодні у нас гієн немає, є тільки орлиці і орли. І я рада, що Ірина Фаріон у Львові, а я у Києві, і ми говоримо з нею за допомогою скайп-зв'язку. Пані Ірино, мої вітання. Вітання, слава Україні. Героям слава. Я рада вас дуже бачити. Навзаєм. Під гуки тривог, але з особливо бойовим настроєм, правда? Правда. Не дочекаються. Правда, не дочекаються. Як там Львів? Як взагалі за всі ці місяці для вас змінився Львів? Друзі, я в Києві, пані Ірина у Львові зараз. Ви знаєте, що найважливіше? Я задала слова Лесі Українки, яка казала, коли поет в облозі, то треба жити так, начебто він не в облозі. Угу. Бо дикий ворог хоче кардинально змінити наш ритм життя і накинути нам свої моделі поведінки. А ми унікальна нація. Я коли бачу, як під час бомбування у Харкові висаджували тюльпани і дерева, то я розуміла, що здолати нас неможливо. І я не відокремлюю Львів від Нікопольського району, від Харкова і від Миколаєва. Тому не можу навіть вам так навіть сказати, як Львів. Але найосновніше, щоб студенти ходили на пару, щоб вони вчилися. І дуже важливо створювати для студентів зараз таку атмосферу, аби вони розуміли, що вони живуть в доленосний період і над історичної ваги. І максимально забезпечувати їм умови для навчання, навіть якщо треба йти в укриття. Це правда. Мені здається, що більшість студентів це усвідомлює, ну, принаймні ті, з якими я спілкуюся. Зараз скажу річ, з якою я погодилась кілька днів тому, і одразу Саші, гостєвій редакторці нашій, сказала: «Сашо, будь ласка, домовся з пані Іриною, я маю з нею поговорити, бо є про що». Один мій знайомий, який вас вважав, ну, цитую, жінкою не в собі, що занадто радикальною, занадто категоричною там по відношенню до росіян і до російськомовних українців. Ну, коротше, вважав вас трошки не в собі. Сказав мені кілька днів тому: «Слухай, вважав Фаріон пришелепковатою все життя, а зараз виходить, що вона була права». Мені таке пишуть, Яніно, масово і на мій ютуб-канал, де велика кількість підписників, хоч я ніколи не мала на меті працювати саме в такому контексті. І знаєте, що я про це думаю? Краще, щоб не було таких умов, аби до мене хтось змінював ставлення. Я вже в такій кондиції життєвій, що мене абсолютно не обходить, хто що про мене говорить і думає. Мені йдеться про інше, наскільки українці врешті-решт стануть суб'єктними в цьому світі. Це по-перше. А по-друге, згадую таке латинське прислів'я, приголомшливе. Вони кажуть так: коли не вилікували ліки, лікує залізо. Коли не вилікує залізо, лікує вогонь. Очевидно, ліки не вилікували за 30 років, тому що ті ліки – це був оцей пертусинчик легенький, аспиринчик, і було ставлення до наших екзистенційно-ідентифікаційних проблем, як до грипи або легенької ангіни. А тепер ми бачимо, що хвороба насправді мала дуже поважний характер. І вона мала поважний характер через те, що ті, які нам влаштовували постійно геноцид, починаючи від знищення Запорізької Січі, не були за це покарані. І ось це непокаране зло окошилося, як каже Великий Стус, на наше з вами покоління. І це покоління показало колосальну силу. Студент Львівської політехніки Роман Шухевич казав, що ми загинемо всі, ми приречені, але
коли ми станемо добровом для майбутніх поколінь. Коли я намагалася з'ясувати, звідки в нього ось це судження, я вийшла на праці такого видатного українського літературного критика, про якого дуже мало говорили, Євгена Федюшку, а саме Миколу Федюшку, а саме Миколу Євшана. От, власне, йому належать ці слова, пані Яніно, тоді, коли був 1919 рік, коли Західна Україна була віддана на поталу у Польщі, Велика Україна була віддана на поталу большевикам, коли українська Галицька армія йшла на перемовини із білогвардійцями, це взагалі повний зашквар, так, на чолі з генералом Тарнавським, коли був Четвертий фронт ТИФ, так от цей Федюшка, тобто Євшан, він виступив зі своєю лебединою промовою. Він не знав, що він за 3 тижні вмре від тифу. Він виступив з промовою і сказав: ми то покоління, яке станемо добром для майбутніх поколінь. Угу. Бійці плакали. Так от, ми не є тим поколінням, яке стане добривом. Ми вже стали тим поколінням, що з жертви стало месником. Ось в чому полягає сіль цього історичного моменту. Я говорю з месниками щотижня. Не знаю, чи вам колись траплялося на очі інтерв'ю з азовцями. Ми вже там цілу плеяду цих інтерв'ю випустили. Так, дякую вам за це. І вам дякую за все, що ви робите. І ці інтерв'ю всі в топі Ютубу. Тобто всі, що у нас були всі в трендах Ютубу, що нас дуже тішило. Відповідно, люди проявляли цікавість, і ми дивилися на результати. Це й молодь, тобто 25 років аудиторія в основному, яка дивиться це інтерв'ю. Ось свіже інтерв'ю, яке зараз можна подивитися на моєму Ютубі, з доцентом. Це, друзі, азовець. Точно ви бачили його, коли він давав інтерв'ю в полоні. Зараз покажемо фрагмент. У бойових дійсних приймали участь? Безпосередньо ні, тому що я відповідаю за гуманітарну складову. Я читаю лекції для особового складу. Позивний мій доцент. Та ви ідеологічно, да, прошували азовців? Ні. Це були лекції по військовій історії світу, а також по історії військової України. І ось, пані Ірино, вам була передача словесна від цього азовця. Зараз ми покажемо фрагмент. Самі затяті націоналюги – це із Донецька, Горлівки. От вони інколи можуть російською мовою спілкуватися, так? Що дуже не подобається одному політику із «Свободи». Угу. От. Привіт, до речі. Олег Тягнебок. Ні, Тягнебок, я не знаю, а там пані Фаріон. Так, а, Фаріон. Яка там, я не знаю, відео, те, яке зараз стало вірусним в мережі, де вона жалкує про те, що обміняли тих азовців, які говорять російською мовою. Я сподіваюся, що це нарізка просто, тому що це дуже алогічно. З полонених Азову мене не цікавлять їхні приватні розмови. Нехай собі приватно говорять хоч по-хитайськи на суахілі. Виконали вказівку зайти в полон? Виконали. Тепер їх з полону визволили. Слава Богу, не всіх. Слава Богу, не всіх. Слава Богу, не всіх. Залишається 80% в полоні, так? То чого вони не виконують інше завдання? Завдання про статтю 13 Збройні сили України. Мова війська яка? Українська. А якою мовою говорить Залужний? Ну, що це таке? Я би дуже хотіла, щоб ви прокоментували це відео, аби не було неоднозначності. Страшно не люблю неоднозначності, щоб була зрозуміла позиція до кінця. Ми не ріжемо наші ефіри, не нарізаємо, друзі. Тому зараз от почуєте, що думає насправді пані Фаріон. Ну, по-перше, я собі навіть не уявляла, що хтось може дивитися на різку, а не дивитися повне відео. Я думаю, що цей азовець, який є доцентом, має якісь проблеми з інтелектуальним сприйняттям. Тому що йшлося про те, що визволили азовців з полону, слава Богу, не всіх. Тобто, на жаль, не всіх, інші ще в полоні. І якщо знайшовся хтось, який це потрактував по-іншому, то це просто, ну, це блюзнірство. Треба дивитися увесь контекст. Навпаки, я пані Влащенко опонувала і доводила, що її тривала російськомовна позиція і її захист Булгаковщини чи Арестовщини в теперішньому варіанті. Це той самий варіант, який ми пережили
пережили після 2014 року і не оздоровили суспільство. І мені дуже шкода, що люди купуються на оцю дешеве, на чиєсь дешеве замовлення. Це не вартує навіть мого аналізу. Uh-huh. А щодо російськомовних, то я їх ще раз запитую. І те саме я говорила Влащенко, і те саме я говорю завжди всюди. У нас взагалі-то закон про Збройні Сили що передбачає? Закон про Збройні Сили каже, що українська мова державна, стаття 13. Мова спілкування відповідно до статуту. Яка мова державна? Військо чиє? Українське чи московське? Запитую цього пана. А взагалі-то в українській повстанській армії, а цього року ми маємо 80 років цій армії, якою мовою ми ж з собою воїни говорили? Ну, слухайте, Галичина була окупована наприкінці 14 століття. Тобто понад 600 років в Галичині панувала польська мова. Можна собі уявити, що ми ж з собою воїни української повстанської армії говорили польською мовою та ще й очманіло доводили один одному, що вони можуть це робити? Вони можуть це робити у своєму приватному спілкуванні. Це їхня приватна справа. Але якщо вони одягнені в українську військову форму, то це має бути не тільки форма, а зміст. Тому що вони самі таким способом можуть стати жертвами. Не дай Боже, хтось з них ранений, зараз знову виріжуть з контексту, так? Не дай Боже, хтось ранений. Над ним хтось нахиляється і говорить російською мовою. Як він має реагувати, той ранений? Тобто це свій чи чужий? Чи він бере рацію і в рації чує російську мову? Ну, словом, ми, Яніно, доводимо 31 рік аксіоматичні речі, що в Україні має панувати українська мова. Через ці аксіоматичні речі ми не розв'язуємо теорем дуже серйозним. Як казав видатний український мовознавець Юрій Шерех-Шевельов, лише в хворому суспільстві, в абсолютно хворому суспільстві, мовні проблеми обговорюють не філологи, а обговорюють люди, які не мають до цього жодного стосунку. Я не знаю, якого напряму він доцент. То як він доцент, то хай досліджує те, на тему, чого дисертацію він захищав. І не пхається до соціолінгвістики, тому що це наука. І останнє. Пригадуєте, Черчилль, йому принесли на підпис бюджет. Війна, Друга світова. Принесли на підпис бюджет. І там графа культура. Нуль. Питає, чого? Нічого не передбачено. Йому кажуть, так ж воюємо, сер. Він запитує, так за що ж воюємо? Що є стрижнем культури? Що робить нас українцями? В першу чергу мова. Так що ж каже воїн Євшан? 1919 рік. Якщо ви хочете, я звертаюся передусім до цього пана, доцента, якщо ви хочете знати, що таке культура, припадіть вухом до української землі і ви почуєте українську мову. Це не метафора, це пряме значення, Яніно. Це означає, що українська мова – це передусім діалектні смуги. На теренах України ніколи, споконвіку, не було жодних інших діалектів, крім трьох смуг – північна, південно-східна і південно-західна. Крапка. І оця нова мова, яка витворилася зараз, вона витворилася, Яніно, завдяки вашому великому землякові. Бо я знаю, що ви з Запорізької області. Так, Запоріжжя я. Ну це ж взагалі. А він з Бердянського району. Угу. І саме він, оцей Олекса Синявський, видатний, став законодавцем сучасних норм української літературної мови. Хай той доцент прочитає то. І цей Синявський у 1931 році видав цю книжку, що називається «Норми української мови», потім її було перевидано в 41-му році. У Львові його, звісно, за це що з ним зробили? Його розстріляли. Угу. Розстріляли за те, у жовтні 37-го року, розстріляли за те, що він мову ніс як прапор і мову ніс в першу чергу як інтелектуал і як фахівець. Тому огидно навіть коментувати тих людей, які зробили цю нарізку, зумисно це все організували і розганяли хвилі в інтернеті тільки з однієї причини. З тієї причини, що мої думки і мої тези, які я проголошую років 20, нарешті почали проростати. І це про це свідчить той пан, який вам казав, що вважав колись Фаріон не сповна розуму, а тепер дивується з того. Скажу відверто, пані Яніно, я не можу спокійно перейтися зараз вулицею.
Чому? І за мною біжать зграйки молодих людей. Молодих. Передихніть, все буде добре. Дух то наша сила. І навіть діти десятилітні. А що кажуть? Що кажуть? Дякують. Дякують, просять сфотографуватися і кажуть, ми ніколи не поїдемо з України. Коли я запитую їх, де ви вчитеся, в якому навчальному закладі, вони кажуть, в школі 9, 10, 11 клас. Тобто от всі ці відкриті, самодостатні, сильні тези лягають саме в молоде серце. Чого? Тому що молоді люди максималісти. Тому що вони знають, що таке так, а що таке ні. Тому що вони не розуміють, як в час війни можна шукати компроміс зі злом. Як можна мову навіть в час війни не сприймати за символ держави? Ну, Путін же йшов захищати рускоязичне населення, і саме в їхніх кабінетах вони створили цей термін в 1989 році. Андрій Козирєв, міністр закордонних справ. Вони розуміли, що це буде остання прив'язка, остання скрепа, крім московських попів. Так? Там ще були ще в запасі московські попи, яких ніяк не можуть заборонити. А це база скрепа з тим руським міром. Тому мені дуже сумно, що є люди, яких ще досі, увага, не опритомнило залізо. Бо ліки їх не опритомнили за 30 років. Толерантність, вишиваночки, віночки, книжечки з української мови. До них не доходить це. То тепер доходять ракети у спальні. Не дай Боже, аби ще мав після того бути якийсь етап. Друзі, статистика, яка вас, впевнена, втішить, 51% – це група Рейтинг проводила опитування 17-18 серпня, спитавши, якою мовою говорять українці. 51% опитаних зазначили, що розмовляють вдома українською, третина – двома мовами, 13% говорять і досі російською. Понад половина мешканців Півдня і Сходу – двомовні, близько чверті – російськомовні. При цьому, що цікаво, 76% опитаних вказали українську мову як рідну. 76%. Тобто вся Україна – опитування. 19% – російську, 30% російськомовних вважають своєю рідною мовою українську. Тобто російськомовні вважають рідною мовою українську. Ну, ось таке от опитування. Я вас на початку спитала про Львів, ну, не стала конкретизувати. Ясно, що у кожного там своє сприйняття фрази «як ти», «як ви», що там у Львові, але я пам'ятаю перші дні війни, коли я туди приїхала у Львів з дітьми, ось для того, щоб потім з ними відвести їх в Польщу і повернутися назад до України. І я спостерігала просто, ну, для Львова, по-перше, нереальну кількість людей, які там були, а по-друге, нереальну кількість російськомовних людей, які там були. І часто спостерігала в інтернеті, ну, різні не дуже добрі слова про львів'ян. Там перше питання там цін на квартири шалені, друге питання, що, мовляв, російськомовних цькують. Ну, зараз там харків'яни часто там приїжджають туди, з Северодонецька, знаю, теж мої знайомі там є. Ви вважаєте, що ця війна, вона нас всіх не звела до спільного знаменника? І якщо так, то як ви думаєте, що має статися, окрім заліза, аби спільний знаменник все ж таки був знайдений? І будьмо відверті, питання ж не тільки в мові, пані Ірино, ну не тільки ж в мові. Ну, я маю на увазі спільне. Я розумію, питання не тільки в мові, питання в історичній свідомості. Так. Цієї історичної свідомості немає, тому що її не формували. Тобто її зумисне забирали, особливо з вищої школи. Згадайте наказ Квіта 25 листопада 2014 року про необов'язковість історії України і української мови у вищій школі. А чому історія України і українська мова має бути у вищій школі? Тому що це зовсім інший психологічний стан молодої людини і зовсім інший фізіологічний стан. Вона реально тоді може це сприймати як свою долю і як свою ідентичність, а не як предмет, який треба вивчити, отримати оцінку і забути. І що ще надзвичайно важливо, що в нас, зокрема, в політехніці інститут архітектури вимагав, щоб ці світоглядові предмети, а творчі люди це розуміють, що без світогляду людина небезпечна. Вона, от без світогляду людина буде виробляти зброю, яка нас вбиватиме.
А людина, яка має націоцентричний світогляд, яка дбає про свою націю, обов'язково буде дбати і про іншу націю. Тому що націоналізм – це насправді сума інтернаціоналізмів. Я завжди зрозумію поляка, який любить свою націю, тому що я люблю свою націю. Історію забрали, віддали на розсуд вченим радам у університетів, а вчені ради – це є відображення свідомості суспільства. Свідомість суспільства – це недосвідомість. У школі в 5 класі взагалі історію України злили з вступом в суд історію. Історію чого? Розумієте? З української літератури зробили катастрофу, тобто розпорядження Грінєвич вилучити з ЗНО предмет українську літературу для студентів технічних спеціальностей. От вони зараз, ті студенти, прийшли до мене. Це безмовні діти. У них забрали українську літературу. Літературу, яка дає їм ключ до серця українця. Бо як ти хочеш жити в Польщі, ти мусиш прочитати Словацького, чи Міцкевича, чи Сінкевича. Це природно. Як ти приїдеш до Німеччини, ти будеш читати німецьку літературу, бо інакше ти не пізнаєш психології народу. Тобто ми самі підрізали те, що давало нам силу вистояти. Ну тому що культура – це свідомість власної сили, а ми забрали цю культуру. А культура, як би слушно сказали, втілена в першу чергу через мову, а мова – це обов'язково історія. Так от, на теми того, що у Львові було дуже багато людей, я з того дуже тішилася, тому що я мала на площі ринок відразу усю Україну. Угу. І я могла до неї доторкнутися, що я і робила. Я обнімалася з харківцями, з маріупольцями, з кременчуцями, ну всі цієї України люди раділи, я це бачила, тобто це було якесь особливе піднесення. Так от, не штука нарікати, штука в тій ситуації зараз щось конкретно робити. Війна – це час пекельної роботи, пекельної роботи. Тоді перестанеш дурне думати і читати, і чекати тривогу. День має розписаний, що ти маєш зробити, отак як воїн там на передовій знає, що від секунди до секунди він має працювати. Тому я відразу виступила з ініціативою зробити курси з української мови. Різного характеру курси. Якщо люди хочуть розмовний клуб, як колись сказали в Галичині, то сядемо і будемо розмовляти, або будемо розмовляти через Zoom, або ще якось. Якщо люди хочуть підтягнути граматику, то зробимо граматику. І ми зробили такі курси. В нас на кафедрі української мови в політехніці всього-навсього 15 викладачів. Зголосилося понад 1000 людей. Ми залучили ще понад 40 викладачів з коледжів і з інших навчальних закладів. Наші викладачі дотягнули ті курси до кінця квітня, тобто до Великодня, коли був той перший етап воєнного стану, бо всі думали, що це завершиться. Я вирішила це продовжити. Я таким чином відкрила ще один YouTube, який називається «Студія Фаріон». Будь ласочка, приходьте і будемо говорити. Це вже 25 лекцій, здається, відбулося, і я буду це робити рівно стільки, поки не наступить наша перемога. Тому забираємо оці претензії. А що робимо? Ну та учимося. Тому що неможливо українську мову вивчити за ціле життя. Мені сьогодні подарували дивовижну книжку. Ось, фантастична книжка одеситів або одесців, як би це правильно сказати. А українською кажуть так: пан Островський і пані Островська, син і мама, написали оцю фантастичну працю, яка називається українською, кажуть так. Одесити. Круто. Круто. А українською Одеса. Розумієте, Одеса. Найкращий знавець української мови не у Львові сидить. Він сидів в Одесі, Святослав Караванський. І ось наступники Святослава Караванського, родина Островських. І я коли нині сіла біля політехніки і це гортала, я розуміла, що мені треба ставити з української мови мінус 10. Це означає, що ми вчимося ціле своє життя. Так. Тому не може бути жодних комплексів. Навпаки. Зараз найосновніше – максимальна відкритість один до одного і максимально допомогти один одному. Знаєте, на чому я себе сьогодні ще спіймала на парі, пані Яніно? Мене колись страшенно дратувало, що студенти ходять з кавою, з чаєм, там, з канапочками і заходять з тим в аудиторію. Коли я дивлюся зараз на них, змерзлих, настрашених, мені, чесно кажучи, хочеться навіть трохи кухарем серед них попрацювати. Бачу, сидить змерзла дитина, йди собі купи чаю, кави, сядь, їжте тут.
Тобто, навпаки, максимально треба створювати обставини, щоб люди верталися до свого мовного дому, але в жодному випадку не відступатися від абсолютних цінностей. І українська мова, і українська церква, і українська історія належить до абсолютних категорій. Тут не може бути жодних компромісів, тому що тими компромісами завжди обов'язково скористається ворог. І яскравий ворог – це, наприклад, Богуслаєв. Богуслаєв, який очільник Мотор Січ, економіка. Так? Мені все кажуть, що ви там зі своєю мовою? Економіку треба будувати, так? Так що робить Богуслаєв, коли ми ухвалюємо закон про вищу освіту в 2015 році? Ми тоді з ним були депутатами Верховної Ради. Він приходить на комітет з питань освіти і вносить правку. Він очолював тоді комітет з питань підприємництва. Ну, хлопе, будь ласка, двигуни свої там випускай, так? Чи ти прийшов в закон про вищу освіту пхаєшся? Він вносить правку в 49 статтю, яка в першому читанні мала таке звучання: мова викладання у вишах державна. Після того, коли Богуслаєв вніс правку, ми отримали в другому читанні формулювання: мова викладання у вишах державна і інші. Прекрасно! Прекрасно! Тоді що ми робимо? Ми ставимо цю правку на підтвердження, і таким чином, на превелике щастя, правку не підтверджують, і залишається перше читання, що мова викладання у вишах державна. Це я також адресую цьому доцентові, який має це засвоїти. Бо якщо би у нас державна мова була з дитячого садочка, з ясел до вищої школи, ми б сьогодні взагалі не мали проблеми. А ми в дитячому садочку, в школі і у вишах маємо повний і абсолютний мовний Вавилон. Приходить мій Дмитрик, внук, якому 3 рочки, і його зустрічає хлопчик, який каже до нього привіт. Моя дитина стоїть остовпіло і каже: ти москаль, не говори до мене так, ти мене вбиваєш. А той що? Той замовк. Тоді ми приходимо до виховательки і просимо виховательку: ну, скажіть дитині, щоб не говорили до моєї дитини. Моїй дитини шок, тому що моя дитина знає, що вони нас вбивають. Чому ти говориш це слово? І ще один епізод. Віддає моя Софійка Дмитрика на футбол. Він називається Дмитрик. Сьогодні, до речі, день народження мого святого тата. Йому би було 99. І тренер каже: Діма, щось там з м'ячиком зробив. Він став як вкопаний і каже: 3 роки і 2 місяці. Я не Діма, я українець, я Митрик. І відразу вчитель, цей тренер, надсилає моїй Софійці повідомлення. Все, я зрозумів, Дмитрик, ми порозумілися. Ну, вона йому подякувала, він їй подякував. Все. Без жодного крику, без скандалу. Дитина 3 роки поставила на місце тренера. Що це означає? Що реально народилося інше покоління, яким це не треба доводити вже. Ми кажемо, що батьки ведуть дітей за руки. Ні, діти почали вести батьків за руки. Нещодавно я мала інтерв'ю з якимись хлопцями з Кропивницька область, як вона називається тепер. Він приїхав сюди, цей чарівний панич, і мешкає зараз на Франківщині. Каже: я приходжу додому, а дитина ні з того, ні з цього, дитинці 2 рочки. Каже: москаль має бути в землі. Я абсолютно спокійний. Якщо дитина так категорично стверджує, я, каже, так би в житті не сказав. Я взагалі до 16 років був пофігістом повним. І щойно тепер я пробудився, а моїй дитині не треба прибуджуватися. Мою дитину будять сирени. Хто зараз чує це інтерв'ю? І, пані Ірино, я не стала вас перебивати, аби вставити 5 копійок, але мушу сказати, друзі, ми тут філія свідків Фаріон в Києві створили платформу, яка називається «Щит». Це платформа розмовних курсів на тему історії України українською мовою. В основному російськомовні люди у нас вчаться. Онлайн, безкоштовно. І за перший день близько 500 заявок, в основному схід, південь і центр, для того, щоб просто повчитися і послухати письменників, істориків, пластунів. І люди з таким бажанням це все просто всмоктують різного віку, 55+, 65+, я розумію, наскільки це потрібно. Що робить міністр культури Олександр Ткаченко? От у мене величезне питання до нього, і я би дуже сильно хотіла, якщо нас зараз дивиться влада або навколо владні процеси і люди, щоб ви звернули увагу і на Мінкульт, і на Міносвіти. Так далі продовжуватись не може. Тому що те, що зараз відбувається, мало нас змінити. Я їду в Польщу і чую по радіо, як прем'єр-міністр Польщі говорить:
Панове, війна в Україні, нам потрібно виділити максимум бюджету на патріотичне виховання нашої молоді. Бо поруч у нас іде війна і ворог не спить. Давайте посилимо. Мені здається, недостатньо. Що роблять наші? Ну, чесно, я не знаю, пані Ірино, я не знаю, що роблять наші. Знаєте, Яніно, кожен може робити тільки те, що він носить в собі. Якщо вони цього в собі не носять, вони не можуть цього запропонувати суспільству. Вони можуть плести за течією, і вони намагаються частково на той гребінь стрибнути. Бо коли я вмикаю, наприклад, єдині новини і чую, що в Кривому Розі Шерстюк запровадив українську мову як державну в 40-х роках і запровадив Славенщину «Мерла Україна», я думаю, добре, молодці ті. А чому ви не кажете, хто такий цей Шерстюк? Чому ви не кажете, що це націоналіст? Що туди, на ці терени святі Дніпровщини, прийшов останній командувач української повстанської армії Василь Кук і зорганізував оці процеси українізації. Тобто влада не встигає за бігом суспільства. Це з одного боку класно, що суспільство сильніше, ніж влада, і змушує владу пристосовуватися до себе. Але це, чесно кажучи, завжди було впродовж усієї нашої історії, коли українці нагадували тіло без голови. Голова ніяк не могла оговтатися від інших суспільних обставин, а тіло вперто робило свою справу. Ну, а щодо системи освіти, ну, то система освіти, її процеси денаціоналізації найактивніше, на мою думку, почалися саме після Майдану. Коли нам накинули у цю ліберальну модель, коли, знаєте, що зробили Яніно, це жах. Це було ще в 2006 році, коли я була депутатом обласної ради, коли з освіти забрали поняття «національна освіта» і назвали її «громадянська освіта». Уявляєте, не національна, скажіть це поляку. Скажіть це поляку, що їхня освіта не національна. Це був один крок, а далі був крок взагалі убивчий. Закон про освіту 2015 рік викинув з документів освітніх формулювання найважливіше – навчально-виховний процес. Тому що навчання без виховання – це меч у руках божевільного. Якщо би мій Дмитрик прийшов вчитися просто бити м'яча і не звертав увагу на те, що його обзивають Діма, це би для мене була катастрофа. Це майбутнє держави закрито. Отже, якщо забирають оцей складник виховний і називають процес, знаєте як, за зразком в англійській, просто education. Англія не переживає кризи ідентичності, а ми не виходимо із цієї кризи. Ми відроджуємося і ніяк не можемо відродитися. Ми вже раз відроджувалися після 2014 року, де на екранах телебачення всюди писало «Єдина мова, єдина страна». Це як? Це з ким ви єдналися? З москалями ви єдналися? Тепер в мене запитання до тих ідіотів, які це робили. Що вам то дало? Ви зупинили Путіна? Ви зупинили Путіна цією формулою «єдина країна, єдина страна»? Ви постійно домовлялися з сатаною. Сатана визрів, виріс, та ще й тепер вас сатаною називає, бо нещодавно вони заявили, що в нас сатанинські угруповання. Тобто не компромісить зі злом, бо те, що ми маємо сьогодні з Московією, це навіть не політичний контекст, це екзистенційний контекст. І це, слабо сказати, цивілізаційний. Це якщо якась нація, маючи величезний шанс стати великою, зрікається цього, вона мусить перейти через страшний етап очищення. Дай Боже, щоб ми перейшли через той етап, ну, не такою тяжкою ціною, яку ми вже бачимо. Тому що ми кожного дня хоронимо найкращих. Найкращих хоронимо. Оце в середу я ховала свого побратима Юрка Луняц. Я обов'язково зроблю про нього фільм. Він буде називатися цей фільм «Тиха сила українців» Юрко Лунь. Тобто це тихий був хлопець, який просто більше любив, ніж жив. Коли я прийшла до його тата на похороні і кажу, ми зробимо фільм про вашого сина, він каже, та пані Ірино, та де ж ви на то маєте час? Та який він герой? Він звичайний хлопець. Ви розумієте, мені мороз іде по тілу. Так от на тих звичайних хлопцях
Сьогодні ми з вами стоїмо, і ці звичайні, тобто найкращі, платять за ось тих претензійних, до яких я колись сказала, звертаючись до Азарова, не думала, що мені доведеться це повторювати. Ви розумово відсталі? Чи ви політично упереджені? Ви за 30 років не вивчили української мови, так? Української історії. То приходьте, я поможу. Я зробила 102 студії гену українців. Щопонеділка. Я не чекаю, що буде робити Ткаченко. Бо я знаю, що він того не може робити. Бо ця людина не належить до української культури. То є бізнесюк. Угу. Там мамона так. Називається гроші. Ним не керували ніколи ідеї. Ним керував завжди бізнесовий інтерес. Отже, 103 студії гену українців, 160 студій величі особистості. Я це роблю від котрого року? Від 2014-го. Починаючи від нулячої кількості переглядів і закінчуючи півмільйонними переглядами. І не тільки про видатних українців. А про тих українців, які допроваджували до катастрофи. І треба рвати стереотипи, не треба ховати наших ран, треба їх показувати, і не треба їх зализувати, ці рани. Треба їх випікати і розповідати, що Феофан Прокопович продав Петру Першому назву Русь у варіанті Росія, і не називаємо їх росіянами, бо росіяни – це ми. Підніміть документи 14-17 століття. До нас звертаються росове, брати росове і брати росіяне. Розумієте? Тобто в грецькому варіанті. Тому одна річ нарікати, ми це робимо, бо нас це болить. А інша річ просто впрягтися і робити. Отак, як ви зробили цей проєкт «Щит». Mm-hmm. Так, як я зробила проєкт тепер ще один курси української мови, чи ген українців, чи велич особистості. Крім того, зробила ще один проєкт проти англізм. Ще не вилізли з московського суржика, типа, короче, вообще. Як вже залізли в англізми, локдаун, кейс, і ото що тепер з тим світлом, коли вимикають? Блекаут. Ну це ж просто зашквар якийсь. Це як? Це ви демонструєте свою немічність? Ви знайшли собі нового господаря? Та вчіть англійську, вчіть польську, та збагачуйтеся різними мовами, але не віддавайте своєї хати, бо ви в них все будете в гостях. А вдома будете тільки в себе. Ну, Яніно, ми ж з вами не покинули своєї хати? Ні, і не покинемо ніколи. І люди навіть в Донецьку не хочуть звідти їхати. Вони так і кажуть, це наша земля. Це вони мають звідси піти. Угу. Ну, то як ви тепер українську мову віддаєте на Полталу кейсам, локдаунам, еджендам, еб'юзерам і всім іншим? Що з вами є? Та ставте хребет! Та наші люди колись жили у Вавилоні мов, але зберегли оцю українську мовну стійкість. Тобто я про те, що кожен має просто вперто робити свою роботу, яка називається культурна вертикаль, не горизонталь. Не падати, не лягати, а догори і догори. Так, як це робив Тарас Григорович. Я насторожі коло вас, рабів, бо раби. Рабів німих поставлю що? Слово. Не завод, не фабрику, не бабло, не банк, не Мотор Січ. Бо якби Богуслаєв був свідомим українцем, він би продавав москалям двигуни? Ні. Про що тут? Ну, я вам процитую Олександра Потибню, видатного філософа української мови, який сказав, ну не тільки української, який сказав, що зденаціоналізована маса ніколи не побудує економічно потужної держави. На чию економіку працював Богуслаєв, чи як його прізвище? Ну, у нього паспорт російський. Що ви хочете? Паспорт російський в людини підприємства влучали, а він на оцій прослушці говорить, ну, слушайте, да, ми розуміємо, що це винуждені міри, що попало от в наш завод, але ми ніяких претензій к вам не маємо. Ну, це я не знаю, що це треба мати. Ні, ну, це треба мати продану душу. Так, так. Ворогом. А знаєте що, якщо дивитися на це з погляду містичного. Небо до нас настільки добре, що ворогів показує у максимально потворному світлі. Це правда. Коли ми дивимося на Ківу, за якого хтось проголосував, ну то ми розуміємо, що меж падіння не існує. Бо може бути ворог у білих рукавичках, може бути ворог неоднозначний. Так. А тут однозначність так. Така очевидна, що їх можуть підтримувати тільки московити, тобто вже відкриті вороги. Угу. А Богуслаєв, він ж етнічний московит, він ж народився на теренах Московії. Тобто це останній з червоних директорів.
тих червоних директорів, яких влада плекала, яких виборець також має бути відповідальний, виборець заводив у Верховну Раду, він був депутатом, здається, 4 скликань, якщо не більше, а найсмішніше, що на останніх виборах він програв в якомусь там весільному фотографу. У мене запитання, той весільний фотограф представляє «Слуги народу», що корисного у законодавчій царині зробив цей надпрофесійний весільний фотограф? Тобто ми бачимо оце криве дзеркало у різних потворствах, як весільного фотографа і як червоного директора, який є просто Путіним на українській землі. Пані Ірино, ми переходимо до бліц-запитань. Це наша завершальна частина. Дуже люблю цю нашу рубрику. Це глядачі ставлять вам питання. Ми анонсуємо перед тим, друзі, ось так виглядає сторінка на Фейсбуці, ось так на Ютубі, ось так телеграм-канал Соколова. Підписуйтесь. Ну і потім в суботу ви чуєте відповідь на ці запитання. Артем питає вас, як можна спілкуватися з такою, як Наташа Влащенка? Наташа Влащенка для мене журналіст, з допомогою якого я доношу свої переконання її аудиторії, тому що я шукаю українців всюди, зовсім безглуздо переконувати переконаного. Треба переконати непереконаного. Треба з ворога зробити спільника. Це називається перемога. А Влащенко ворог? Це людина працювала на каналі Медведчука. Вона має для себе зробити певні висновки. Вона працює в нашому інформаційному просторі. До неї на інтерв'ю я прийшла власне з цією метою, щоб категорично заперечувати ці наративи, які вона тривалий час сіяла. Угу. У вас своя аудиторія, в неї своя аудиторія, ще в когось своя, в Раміни своя аудиторія, в Доротюк своя аудиторія. Я максимально заходжу зараз в різні аудиторії, щоб нас ставало більше. Угу. А Василь Бера питає, як там комуністична партія, не скучає без неї? Ну, я хіба можу послати його за кораблем, то нехай йде. Так. Денис, запитання щодо звинувачень в комуністичному минулі роботі на КДБ. Правда чи ні? Господи милосердний, ви живитеся з методички Путіна. Я думаю, що вам пора вже сісти в танк з літерою Z або з літерою V і остаточно туди до нього виїхати. Він вас забезпечить ще додатковими методичками, як воювати з незламною Іриною Фаріон. Дякую вам це за запитання, бо ви виставили себе в світлі повного ідіота. Молодець, гарний хлопчик. Оксана Лой, чи пані Ірина бачить себе міністром культури та інформаційної політики? Ні. Чому? Поки що ні. Люблю це слово «поки що». Я не розкриваю своїх планів, я просто дію. Василь Бера каже, що його дуже непокоїть переклад мату, який, я так розумію, він часто використовує. Тому просить вас спитати, як правильно українською «іди»? За кораблем. Просто за кораблем. Цей чарівний морпіх, морський піхотинець, сказавши це слово, подарував нам розкішний евфемізм. Іти за кораблем. А українська мова у лайці своїй ніколи не використовувала лексики сексуального призначення. Тому не робімо з того сьогодні проблеми, а посилаємо до пекла або просто за кораблем. Анна Калиновська, доброго дня. У мене питання, як до людини викладача у Національному університеті Львівська політехніка, скільки наукових публікацій в рік публікує пані Фаріон в журналах «Скопус» і «ВОЗ»? Саме такі публікації важливі для рейтингу вузу кожного року. Ось і цікаво, який внесок для цього робить пані Фаріон. Це питання буде цікаве для усіх науковців України. Я вкрай негативно ставлюся до заганяння науковців у базу Scopus і Web of Science. І ця товаришка, яка це запитує, напевно, знає, що щонайменше 9 тисяч науковців підписали заяву, в якій зазначили, що це просто гвалт над науковцями, і зрештою це є порушення 48 статті закону про науково-технічну діяльність. Тобто кожен науковець має сам для себе визначати, де він публікує свої статті. А якщо ця особа, яка запитує, хоче знати, що написала Ірина Фаріон, то прошу придбати собі ось таку книжечку. Це всього-навсього перелік моїх праць.
перелік моїх праць – це 166 сторінок. Для мене найосновніше публікуватися у тих наукових виданнях, які представлені саме в Україні, а саме тих виданнях, які продукує Академія наук, Інститут української мови, Інститут мовознавства і інші галузеві часописи. Я думаю, що ми обов'язково подолаємо ось цього нікчемного монополіста Ельсевір, який захопив наукову царину і загнав усіх науковців як стадо платити гроші і публікуватися на тих платформах. Має існувати відкритий спосіб джерел для того, щоб доносити свої наукові праці. А ще авторці рекомендую обов'язково купити собі ось цю мою грубезну монографію і прочитати, що таке діагронна соціолінгвістика. Насправді тут дуже багато, пані Ірино, дуже багато коментарів із тим, що з вами погоджуються, з вашою позицією, дякують вам за працю, але питаю, чи такою агресивною риторикою ви вважаєте буде результат донести її до суспільства, яке ще не до кінця свідоме. Ну, дуже багато от коментарів з цим текстом. Я категорично не погоджуюся з трактуванням того, що я роблю в контексті агресивності. Якщо ви вважаєте, що це агресивність, це означає, що ви не виросли чинити опір ворогові. І я вам дуже співчуваю. Вчіться, бо програєте. Віталій Вікторович, питання до Ірини. Мої знайомі працюють у Київському навчальному закладі. Вони не думають, як давати якісну освіту, а як знайти будь-кого, хто буде лише рахуватися у них в закладі, бо в них недобор студентів. На моє суб'єктивне бачення, 90% української освіти саме з таким або схожим сенсом. Що з цим робити? Ну, я перефразую запитання, мається на увазі щодо мотивації викладачів розвиватися самим і розвивати, ну, свій підхід до навчання. Адже не всі такі, наприклад, як ви. От де це шукати? Що має зробити влада, можливо, влада, для того, щоб це питання вирішити? Ну, передусім, треба зменшувати кількість вищих навчальних закладів, яких наплодилося як грибів. По-друге, треба обов'язково робити акцент на професійно-технічній освіті, яку катастрофічно знівелювали. А це освіта, яка дає чудо українським рукам. Власне, після нашої великої перемоги у нас найбільшою мірою будуть цінуватися ось ці практики. А вища школа не випускає тих практиків. Угу. Тобто треба робити зміщення тих акцентів. Абсолютно дурницею була тенденція давати вищу освіту всім. Вищу освіту мають здобувати ті, які готові і вміють поважно вчитися і інтелектуально в себе вкладати. А це далеко не всі можуть і далеко не всім це треба. Кожен має бути пошанований. Хтось є високим науковцем, хтось є дуже добрим технічно освіченим, а хтось взагалі на рівні середньої школи. Не треба тягнути за вуха у вищу школу всіх, і тоді ти зупиняєшся перед ситуацією, коли ти змушений тому студенту і поставити задовільно, бо він вчиться на бюджетній формі навчання, або, скажімо, його або на платній формі навчання. Ну, тобто це надзвичайно складна система, аби цю машину змінити, але мені здається, що найбільшу помилку було зроблено саме в 2014 році, коли було ухвалено цей закон про вищу освіту. В'ячеслав Дідоренко, даруйте, не знаю, як правильно наголос, чи відстежує пані Фаріон долю Міші, з яким вона зустрічалася в дитсадочку? Чи змінилася ця зустріч його світогляд? Чому, в тому числі, на власне ім'я і себе самого, напевно, це мається на увазі. Відповім так само, як запитує. Прийшла я підбивати свої черевички і побачила оголошення пана, який їх мені підбиває. Я не Діма, я Дмитро. Ось це мій вплив і мій майстер-клас в дитячому садочку. Прошу інтенсивно це використовувати і максимально впроваджувати. І мій внук це найкраще підтвердив. Якщо ви не чули цієї бесіди, то послухайте уважно ще раз. Як ти називаєшся? Міша, ось про Мішу ми всі поговоримо. Тобто, а насправді Міша, дітки, це хто? А насправді Міша – це Михайло. А якщо Міша жив би в Англії, то він би був Майкл, правда?
А якщо Міша жив би у Франції, то він би був Мішель. А якщо він в Україні, то він, напевно, має бути Михайликом. Ганна Кондарюк, чи відбулася еволюція поглядів Ірини Фаріон стосовно Зеленського? От, до речі, цікаво вас почути. Мене цікавить інше, чи відбулася еволюція Зеленського, а не еволюція поглядів Ірини Фаріон. Ну, від цього ж, напевно, залежать погляди Фаріон. Та Зеленського, чи в нього відбулася еволюція поглядів. А я уважно відстежую, що робить Зеленський, і роблю те, що я маю робити як доктор філологічних наук. До речі, проаналізую всі його промови, які йому пише Дмитро Литвин і ще багато інших людей. Вважаю, що ці промови дуже добрі, а щодо еволюції, то прошу, питайте його. Угу. Так, багато про комуністичну партію, щось людей страшно цікавить ваше. Чекайте, добре, я їм зараз чекайте, вони так дуже це хочуть, вони не мають до чого більше примагатися, то причепилися до комуністичної партії, це просто нема слів. Всі слухачі, давай, хай на вуха стають там, бо я бачу, вони спати не зможуть, коли я їм не дам відповіді на це запитання. І після того можу відразу, зараз, секундочка, треба інші окуляри, якщо їх так це страшенно цікавить, я 100 разів відповідала на це запитання. Прошу, книжка, Теофіл Комаринець, мій учитель, доктор філологічних наук, секретар комуністичної партії на філфаці, який цю комуністичну партію валив. І на місці катедри наукового комунізму відродив катедру фольклористики. Ось мої спогади про нього. Який рік? Спеціально 1999. Я тоді була політиком? Ні, я взагалі поняття не мала, що це таке. Отже, потім саме з ініціативи Теофіля Івановича мене почали залучати до факультетської парторганізації, яка завжди була для мене грою. Для чого мені це? Питаю, на що Теофіл Іванович, посміхаючись своїм внутрішнім глибинним упевненим голосом, відповів, щоби підривати їх зсередини. Це переконало мене. До речі, так влучно він умів переконувати у всьому, тому хотілося навчитися у нього цієї мудрості. От я вас і переконую, якщо ви не переконалися, то проблема у вас, а не мені. Він захоплював у своє силове поле, брав під своє могутнє крило, а далі спліталася сув'язь з ним наповненим змістом. І відповідаю, у жовтні 88-го року на факультеті виник осередок Товариства української мови. Генератором і втілювачем цієї ідеї був він, Теофіл Іванович. Газета товариства була на моїй відповідальності. Він абсолютно не втручався у нашу роботу. Цілковита свобода вибору і способу подання матеріалу. Газета, присвячена Стусові, щинила скандал і осуд на партгрупі катедри загального мовознавства. А в його очах я читала «Усе добре, так робити і надалі». Амінь. Пані Ірино, я була вас страшенно рада бачити і чути. Ви крута. І якщо хтось ще сумнівався в цьому, в ваших тлумаченнях і підході до 24 лютого, то мені здається, що жодні якісь тертя щодо цього в наших мізках, ну, щодо такої нетолерантності, як вважало багато хто в певних питаннях, тепер звелися на нівець. У вас є буквально одна хвилина, є, можливо, ті речі, які вас от станом на запис цього ефіру турбують в українцях, і ви би хотіли це донести до аудиторії, яка зараз подивиться цю програму. Маєте можливість зараз сказати? Так, звичайно. Якщо хтось комплексує зараз від того, що він погано знає українську мову, чи він погано знає українську історію, і що ж саме тепер під впливом цього заліза страшного він навертається, то ніяких комплексів. Розслабтеся і відкрийтеся. І згадайте слова Івана Франка. У 40 років, а це надмогутній мозок, він видав збірку з назвою «Семпер Тіро». «Семпер Тіро» в перекладі нашою мовою означає «завжди учень». Наша мова набагато більша, ніж ми. І ми маємо себе почувати її учнями. Тому жодних комплексів, а навпаки, вертайте додому. Як казав Гайдегер, мова – це дім народного буття. Переможемо, бо можемо, бо ми вже стали з жертви месниками. Амінь. Я вам дуже дякую за розмову. Амінь, православні, греко-католики, іудеї. Так. Бережіть себе і дякую вам за все, що ви робите. Це правда дуже важливо. Ви теж бережіть себе. Вперто розширюємо нашу аудиторію, шукаємо людей всюди. І пам'ятаємо, що в кожного свій час повернення до себе. Чи тобі 20, чи тобі 40, чи тобі 60. Це не важить. Важить внутрішня ментальна зміна, а вона відбувається. Це було рандеву. Я дякую, що ви дивилися, слухали і довіряли.
Бути справжніми, нічого не бійтеся, не забудьте підписатися на наші ресурси і поширити це відео, якщо воно вам прийшлося до снаги. Ми обов'язково переможемо. До зустрічі наступного тижня. Па-па!